Бої за Авдіївку тривають. Попри шалені втрати, росіяни не припиняють спроб обійти та оточити місто. Коли м'ясні штурми захлинаються, ворог починає нещадно обстрілювати житлові квартали з артилерії. Щодня місто потерпає і від авіанальотів. Свідком одного з них став наш воєнкор Стас Кухарчук. Авдіївка. Вже більше року за це промислове місто. Поблизу окупованого Донецька точаться важкі бої. Росіяни спершу намагались взяти його в лоб, а коли не вийшло, почали операцію з оточення. Ворожа артилерія вщент зруйнувала житлові квартали та промислову зону. Але найбільшого лиха завдає авіація. Б'ють по Авдіївці щодня. Так виглядає приліт фугасних плануючих бомб. Цього разу вони розірвались біля багатоповерхівок у полі та значних руйнувань не завдали. Але такі атаки відбуваються кожен день, розповідають місцеві. І до цього звикнути неможливо. Там мусорні, де пиль якась стоїть. Десь полетіло туди. Боже, мене де то муж пішов. Буквально 10 минут назад. Їх дві було. Да. Часто такі ракетні удари сюди? Часто. Жах, просто жах. Ось такий вигляд мають посадки у полях під Авдіївкою. Один з напрямків тут утримує 53-я механізована бригада. Вже майже півроку хлопці стримують росіян у полях і не дають їм ані прорватися в місто, ані оточити його. Одну маленьку. Постріл! Атом. Ця посадка далі, в принципі, трошки проріджена. Там доведеться перебігати. І треба слідкувати зараз вже буде за дронами, бо можуть все саме, можуть накрити. Тому обережно, ховаючись під кожним кущем, ми прямуємо до окопів. Сили і озброєння у росіян під Авдіївкою достатньо. І на будь-який рух на наших позиціях вони відкривають вогонь. Дистанції до супротивника тут відносно невеликі. Основні сили росіяни накопичили на території знищеного Донецького аеропорту. Його видно, як на долоні. В полях безліч підбитої ворожої техніки. Це результати численних спроб штурму наших позицій. Трупний сморід від тіл ворожих солдат відчувається на багато кілометрів. Інколи дихати від нього в окопах стає просто неможливо. Кожен початок місяця, початок березня, з 1 березня по десь по 9 березня, початок квітня, травня. У нас тут починається жаркий період. Танки пшать, міномети, і вони питаються ось сюди штурмувати, через нас, справа. Ніде не вийшло, втрати понесли, все, затихли. Чергова ротація через місяць знову починається. Розрахунок Дмитра веде вогонь по ймовірному скупченню росіян поблизу Донецького аеропорту. Ще півроку тому вправний мінометник був виконувачем обов'язків батальйонного начмеда. На цю посаду не вистачало офіцерів, а Дмитро у цивільному житті добре вивчив тактичну медицину. Каже, коли людину на його посаду знайшли, одразу пішов в окопи. В нього на це свої причини. Постріл! Постріл. Я розумію, що спасати пацанів теж треба, і кому-то треба. А вже просто нерви просто не витримують. Теж вирішив протитанкіст. Хоча б хоч на дальньому розстоянні їх працювати. А працювати по ворогу доводиться часто, багато і з усього можливого озброєння. Поки розрахунок Дмитра відпрацьовує одну точку, гранатометники з його підрозділу не дають ворожій піхоті висунути голову з окопів. Так, пішло. Американський автоматичний гранатомет став справжнім каральним мечем для росіян. Ігор каже, він швидкострільний і малопомітний, тому ворогу його важко виявити. Він тихий. Оце що його перевага. Тихий і більш точний порівняно з АГСом. Готовність одна минута. Все, я зрозумів. Постріл. Ні.
Оборона Авдіївки продовжується. Аби не здати понівечене місто ворогу, наші хлопці стоятимуть міцним щитом перед ним. Хоча ціна цього опору неймовірно висока. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».